Ми бачимо зміни, як підростає молоде покоління, яке буде наслідувати ті основи, які ви заклали своєю роботою. Я впевнений, що і далі ця спілка буде розвиватись, і ми побачимо ще багато тих людей, які на вашому досвіді зможуть робити гарні статті, писати прекрасні оповідання. Ми бачимо, що все це відбувається. Я колись на землі народився, у цвітким соловій юкаю. За моє посадоне дитинство, я люблю Україну свою. Я речу, за моє посадоне дитинство, я про журналістику. Ну, порівнювати сучасну журналістику і тоді, коли ми працювали, ну, це даремно. Воно не варте того. З великого виробництва за покликом своєї душі.
але від журналістики я так і не змогла відійти. Тому я хочу лише привітати всіх журналістів нашого міста, і особливо нашу спілку, яка сьогодні відзначає 55-річчя. Хочу подякувати всім тим, хто прийшов на наше свято. І з великим задоволенням я хочу вручити нагороди нашим спільчанам. Концерти і зелені тулуби, ми розвиваємося і робимо.